В Киеве суд отложил рассмотрение апелляции адвокатов на арест руководителя гражданского корпуса «Азов Крым» Станислава Краснова. Такое решение было принято в связи с недоставкой Краснова в суд. Защита такие действия считает преднамеренным затягиванием процесса. Суд перенесли на 12 сентября, а 17-го завершается срок меры пресечения в виде содержания под стражей. Станислава Краснова задержала СБУ в ночь на 28 февраля. Его обвиняют в незаконном хранении оружия, сотрудничестве с российскими спецслужбами и сливе россиянам списков Азова. Сам азовец подтвердил, что имел контакты с иностранными спецслужбами, но утверждает, что это было в интересах Украины. Я вважаю, що сьогодні це типовий приклад того, як слідство затягує ті моменти, коли вони не праві. На попередньому судовому засіданні в суді Мелешак там було все доведено, і сама прокуратура, представник прокуратури Слаток визнав, що Краснову не вручена підозра, кінцева підозра в законний спосіб. А за відсутності підозри як документу, але суддя Мелешак прийняла рішення та продовжила строк тримання Краснова під вартою до 17 вересня. Слідство бачить, що може і побоюються того, що зараз прийде Краснов в суд, прийдуть адвокати. І апеляційний суд побачить це. Суддя Дзюбін і інший склад суду приймуть законне рішення і скасують його тримання під вартою. Але це слідству не потрібно.